26 квітня 2022 року Фонд державного майна України поновив роботу єдиної бази даних звітів про оцінку у відкритому доступі, який тимчасово було обмежено у зв'язку з введенням в Україні військового стану. Оскільки база звітів містить велику кількість інформації з особистими даними власників нерухомості. Про відновлення роботи реєстру розповіла начальник управління забезпечення реалізації повноважень у Закарпатській області. Минулого року, в червні 2021 року, фонд запустив такий реєстр, онлайн-сервіс автоматичної оцінки об'єктів нерухомого майна. Насправді, це така система, яка є унікальною в своєму роді. Це моментальне формування довідки про вартість майна. Тобто будь-яка людина, будь-який громадянин може задати відповідні параметри в цьому реєстрі і отримати, скільки на сьогоднішній день коштує та чи інша нерухомість. В свою чергу, це усунуло можливість будь-яких махінацій чи якихось корупційних дій в роботі з оцінювачами. Тобто не можна там домовитися чи передомовитися, просто в цьому вже немає сенсу. Сервіс є безкоштовним. До того ж, при помилковому внесенні даних громадянин нічого не втрачає і може занести їх повторно та отримати нову довідку або звернутися до оцінювача в разі потреби. Цей сервіс є безкоштовним, необхідно тільки електронний ключ або, можливо, зайти через ID-сервіс, там, як, наприклад, через Дію, от таким чином. Використовуються також інші інформаційні джерела з відкритим доступом, які, відповідно, наповнюють цю базу. На сьогоднішній день ще можливі випадки некоректної оцінки, якщо є якесь специфічне майно, ну, наприклад, якесь має десь воно в специфічному місці розташоване, або якісь культурна, можливо, якась пам'ятка чи щось таке інше, і, можливо, не буде аналогів у цій базі. Тоді, відповідно, може бути некоректна оцінка. В такому випадку власник може звернутися до оцінювача і провести відповідну оцінку з оцінювачем цього майна. От, або ну, в такому разі ця оцінка є дійсною, вона підлягає рецензуванню, і по ній можуть відбуватися відчуження чи будь-які інші правочини з цим майном. Тим часом доступ було обмежено у зв'язку з відключенням Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, припиненням укладання угод з нерухомістю з метою недопущення будь-яких несанкціонованих дій з боку ворога. Почалася війна з Росією, всі бази даних були законсервовані і припинили свою роботу. Ця база даних так само містить багато відомостей про майно, про людей, їхні дані і так далі. То з метою забезпечення безпеки, збереження цієї інформації і неможливості будь-якого втручання, ця база також була призупинена і не працювала. Тепер вже буквально 26 квітня, відповідно, як і нотаріуси потрошки почали працювати, так і наші бази відновили свою роботу. Вже на сьогоднішній день можна сформувати таку довідку, відповідно, працювати з нею. Наразі можна скористатись всіма послугами. Зараз вони стануть корисні тим, хто просто бажає дізнатись вартість майна або ж має на меті його продати. Можливості ті самі, які й були. Нічого нового ми за цей час не зробили. Єдине, що так само, як і раніше, людина безкоштовно може отримати цю довідку, там чи будь-яка фізична чи юридична особа. Зараз, наскільки мені відомо, починають працювати нотаріуси, відповідно, вже можуть відбуватися відповідні правочини з цими довідками. Ця довідка необхідна для відповідно правочин. Для отримання довідки абсолютно ніяких. Ніяких обмежень немає. Тобто ви як власник сам вносите параметри свої і користуєтеся. Ви можете сформувати для себе довідку і нічого з нею не робити, просто мати інформацію, володіти тим, що на сьогоднішній день і скільки коштує. Ці довідки і інформація в базі, вона є змінною. В залежності від обставин, від ринку, від попиту і так далі. Наприклад, ми передбачаємо, що ціни, які були до війни, наприклад, в Закарпатській області, і після війни, вони вже будуть різні, і довідки будуть формуватися автоматично так само інші, ніж ті, що були, тому що змінилася обстановка, змінився попит і так далі. Наразі ж продати або придбати нерухомість в Україні поки що неможливо, оскільки робота реєстру речових прав на нерухоме майно обмежена. Але підготуватись, отримавши оцінку, можна заздалегідь.